Привіт, дивіться, яка класна та стильна модель кросівочок для дівчинки від бренду Carter's. Дуже стильне, ось таке яскраве поєднання кольорів. За рахунок цього вони прикольненько виглядають. Маємо ось таку цупку гумову підошву з такою цікавою вставкою. І зверху в нас іде текстильний матеріал. Їх легко та швидко одягати за допомогою ось такої гумочки і м'якого язичка. Всередині у нас також повністю текстильна підкладка та устілка, супер м'ягесенькі, дуже класні і комфортні для ніжки. В них можна з легкістю бігати, адже вони класні і зручні для ніжки і прикольно виглядають. Для щоденних прогулянок також ідеальний варіант. І, друзі, звичайно, що не забувайте, щоб вдало вибрати розмір, обов'язково заходьте на сайт iLoveMommy.com.ua у таблиці розмірів. До нових вам покупок!